Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Акцію протесту представники громадської організації «Автоєвросила Рівне» продовжать сьогодні о 10-й годині. Вони знову будуть блокувати рух трасою Київ-Чоп поблизу села Городище на виїзді із Рівного. Про це повідомив керівник організації Руслан Левчик. Спочатку він анонсував, що акція буде безстроковою, але вчора близько 7-ї години вечора між протестувальниками та поліцією виник конфлікт. Нагадаю, вчора упродовж дня представники організації перекривали міжнародні траси Київ-Чоп та Київ-Ковель-Ягодин на території Рівненщини. Так, власники авто на європейській реєстрації протестували проти ухваленого депутатами Верховної Ради закону про розмитнення автомобілів. Дорогу поблизу Сарн розблокували після 18-ї години, а на трасі Київ-Чоп о 19-й між протестувальниками та поліцією виник конфлікт. Чого ти пхаєшся? Чого ти пхаєшся? Що ти робиш? Що ти руки Стоп! Штовханина сталася з невідомих причин, і хто її почав, зараз проводиться слідство. І так само ми придивляємося відео, хто ініціатор. Хоча в нас є підозра, що все-таки поліція спровокувала дану штовханину. Під час штовханини було затримано 3 наших активістів, які зараз надають пояснення, і там згідно закону все оформляється. Під час регулювання патрульними поліцейськими дорожнього руху один із протестувальників порушив вимоги покинути проїзну частину та вдарив поліцейського в обличчя і зірвав радіостанцію. До сутички долучились і інші учасники протесту. В результаті поліцейські затримали 3 учасників сутички та доставили їх до Рівненського районного відділення для встановлення їх особистих даних. Після надання пояснення їх відпустили. 2 патрульних отримали забої. Їх оглянули медики та надали необхідну допомогу. За фактом насильства щодо працівника правоохоронного органу поліцейські розпочали розслідування. За словами керівника «Автоєвросили Рівне» Руслана Левчика, через цей конфлікт вони були змушені припинити протест, який мав би бути безстроковим. Сьогодні він повідомив нашим журналістам, що о 10-й годині представники організації знову заблокують трасу Київ-Чоп поблизу села Городище. Чи відновлять протест власники авто на іноземній реєстрації на дорозі поблизу Сарн, наразі нам дізнатися не вдалося. Керівник «Автоєвросили Сарни» Юрій Гриневич не відповідає на телефонні дзвінки. Натомість керівник патрульної поліції у Сарнах Тарас Земляк розповів, що протестувальники вчора розійшлися після 18-ї години. Зараз на дорозі спокійно. Попередньо встановлено, що військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади отримав поранення на Рівненському полігоні унаслідок вибуху артилерійського снаряду. Про це повідомила речниця відділу комунікації Нацполіції області Марія Юстицька. Уламки відправлено на експертизу, яка має встановити, який саме снаряд вибухнув. Як ми інформували, пригода сталася вчора, коли колона військової техніки зупинилася для огляду транспорту. У цей час поблизу однієї із машин пролунав вибух. Унаслідок чого, як нам повідомив начальник прес-служби центру ОК «Північ» Віталій Кирилов, 19-річного військовослужбовця госпіталізували до військового госпіталя. Близько 12-ї години стався вибух невідомого вибухового пристрою. Було поранене військовослужбовця одного. Медичні працівники одразу надали йому медичну допомогу. Поранення кваліфіковане як легке. Зараз його життю нічого не загрожує. Артисти зі Сполучених Штатів Америки та хор Рівненського палацу дітей та молоді взяли участь у концерті, присвяченому сторічному ювілею відомого американського диригента і композитора, автора музики до мюзиклу «Вестсайдська історія» Леонарда Бернстайна. Захід відбувся вчора ввечері в обласному музично-драматичному театрі. Нагадаємо, Леонард Бернстайн – син Самуеля та Дженні Бернштейнів, які емігрували перед Першою світовою війною з Рівного до США. Американський композитор є автором музики до опер, балетів, кінострічок, мюзиклів. А фільм «Вестсайдська історія» удостоєний 10 премій «Оскар». Нетворк
Нью-Йорк і не тільки. Виставку під такою назвою сьогодні відкриють у галереї «Євроарт». Експозиція вмістила 43 роботи рівненської художниці Світлани Марковець. Це уже шоста персональна виставка художниці. Світлана Марковець щораз експериментує зі стилями і жанрами. У нинішній експозиції вперше вона продемонструє серію мініатюр та цикл робіт із імітацією плетіння. Це нова авторська техніка художниці. Півфінал дорослого чемпіонату Європи, також фінал чемпіонату Європи серед юніорів до 21 року зі спідвею прийме в наступному сезоні рівненський мототрек. Таким, за словами керівника Рівненського міського спортивно-технічного клубу Сергія Головні, є рішення комісії з трекових перегонів Європейської мотофедерації. Названі гонки відбудуться 1 травня та 31 серпня. Загалом, як сказав Сергій Головня, Рівне в наступному році прийме 7-8 гонок. І на цьому у мене все. Я прощаюся з вами до наступного випуску новин о 13:30. А після прогнозу погоди знову зустрічайте у цій студії Максима Коломиса та Анастасію Захарчук. Побачимося.